Особи, які постраждали від домашнього насильства, перебували в даному приміщенні. Бачите, тут все також гарно, все охайно, все чисто. У цих кімнатах 2 роки поспіль шукали порятунок жінки та діти, які постраждали від домашнього насильства, розповідає керівник Івано-Франківського будинку нічного перебування Іван Боберський. Втім, за його словами, цього літа заклад розширили і перенесли інше, окреме приміщення, адреса якого залишатиметься конфіденційною. Даний притулок може потрапити будь-яка особа, яка зазнала домашнього насильства. І звернулася до суб'єктів, які надають послуги у сфері запобігання домашнього насильства. Хто такі є ці суб'єкти? Це, в першу чергу, це є поліція, це є служба у справах дітей, служба сім'ї, дітей та молоді, це є шкільні, дошкільні заклади, також медичні заклади. У такому закладі жертви насильства можуть перебувати 3 місяці. За цей час, пояснює Іван Боберський, соцпрацівники допомагають людям оговтатися від складної життєвої ситуації. Втім, каже керівник притулку, довше місяця потерпілі у них не затримуються. Звісно, якщо десь вночі привезуть, скажімо так, жінку десь з Городенки чи з Тлумача, то, звісно, ми її не відправимо. Ми приймемо, тому що бачимо, що людина перебуває в складних життєвих обставинах. Далі ми вже будемо зв'язувати з тією територіальною громадою і вживати заходів, щоб вони своїй мешканці надавали відповідні послуги. Державною субвенцією для створення притулку у 2021 році, крім Івано-Франківської, скористалася і Калузька громада. Цьогоріч, зі слів заступниці директора обласного департаменту соцполітики Галини Сеник, на створення відповідних закладів спрямують з держбюджету майже 9 мільйонів гривень. Ця субвенція скеровується, знову ж таки, на притулки, на створення притулків, на розбудову притулків, якщо йде розуміння, що це буде збільшення ліжко-місць, і на облаштування укриттів у тих притулках. Аби отримати відповідне фінансування, представникам громади до 18 липня потрібно надати необхідний пакет документів і мати комунальне приміщення, яке слугуватиме майбутнім притулком. Наразі, підраховує Галина Сеник, на таку ініціативу відгукнулися 6 прикарпатських громад. Інші громади можуть по принципу міжбюджетного транспорту також співпрацювати з тією громадою, в котрій вже є притулок. Так, закласти кошти на цю мету, а послугу буде надавати та громада, в котрій є притулок. Це хороша практика і в інших областях також. Від початку року, каже Галина Сеник, в області зафіксували близько 3000 звернень від людей, які зазнали домашнього насилля. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Роман Кочержук, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.